Насильство, відбирання грошей, нерідко навіть педофілія. Неймовірно, але усе це відбувається посеред білого дня. Агенти впливу продовжують серію викривальних матеріалів про українські секти та культи. Нам стало відомо, що у Маріуполі, у тамтешній церкві, процвітає справжня розпуста, а її пастиря, 61-річного чоловіка, уже 4 рази судили за розбещення неповнолітніх. Ви маєте право знати, що і де в Україні проповідують, що насправді відбувається у стінах деяких храмів і чому це намагаються замовчувати. Резонансне розслідування Юлії Панкової. Психика моя пострадала, конечно, очень. 14-летний ребенок хотел убить этого мужика. То есть я у меня в мыслях была, как его потом убить. 20-річна жертва сексуального насильства приховує своє обличчя та ім'я. Боїться, щоб її не впізнали у рідному Маріуполі. Дівчина розповідає, у 12 років мати привела її до так званої церкви Ісуса Христа. Тоді вона навіть не підозрювала, що буде готова до самогубства через кілька років. Я хотіла збросити з балкона. Я вже стояла просто на балконі ночі і вже готова була скинутися з балкону. Все почалося з того, як дитину записали на танцювальні курси при церкві. На цьому відео добре видно, захід так званої церкви не міг проводитися без проповідей пастиря, його благословень і танцювальних виступів. За словами дівчини, існувало кілька танцювальних гуртків, склад яких постійно оновлювався. У цих гуртках займалися нібито танцями не менше 2 десятків дітей віком від 12 до 20 років. Дівчина переконує, не раз бачила, як священнослужитель займається розпустою із танцівницями. Згодом, коли трохи підросла і їй виповнилося 14, почав загравати і до неї. Раз в неділю, там, раз в дві неділі, тобто постійно мене звав на ті індивідуальні бесіди, знімав штани, просто мене брав за шею і склоняв мене к своєму члену. Тобто ставив мене під нос, і як я там не плакала, не просила його цього не робити, тобто він це все одно робив. Он позвал, сказал всем, что пойдет помолиться за меня. Вот, спросил опять-таки очередной раз, ты моя? Я ответила, да. Он говорит, раз ты моя, пиши расписку. Ну вот под его диктовку я писала расписку, в которой было... Ніяких претензій, в общем, не має. Ця дівчина постраждала від сексуального насильства пастиря, коли їй було 12 років. Сказав мені роздівайся, там був кухонний стіл, положив мені на цей стіл, в общем, ну і почався процес. От це було перший раз. Дівчина говорить, так званий духовний наставник змушував вступати у статевий зв'язок чи не щотижня впродовж 2 років. Відчуття були страху, якби болі. Було больно. Коли молода вірянка все ж таки не витримала і розповіла матері, та не повірила і вигнала дитину з дому. І після цього почалися неодноразові погрози. Якщо я ще кому-небудь об этом скажу, то мене вивезуть в посадку, либо там розчленять, либо там что-то, в общем, я не вернусь. Он использует 12-летних, 14-летних девочек для половой утехи. Ну, педофил он самый настоящий, педофил. Розвращення малолітніх, він використовував методи такі, що я твій духовний муж. Микола ходив до цієї церкви близько 10 років. Чоловік не одразу зрозумів, що там панує розпуста. І тим більше, окрім чини щоденного розтління неповнолітніх, для цієї секти надважливим був збір коштів з парафіян. Це просто комерційний проєкт для того, щоб... обогащатися за счет людей. Чоловік розповідає, що проти пастиря тричі порушували кримінальні справи. Окрім цього, вірян змушували безкоштовно працювати на покровителя. Він використовував безплатну робочу силу, за счет якої построїв офіс, палатку і дом. Називав він нас правильно, але відносився як бидло. Структура маріупольської секти проста. На пастиря працює двоє наближених осіб, а також близько 15 лідерів маленьких груп, що складаються з кількох сімей і є у кожному районі. Служіння, проповіді та зустрічі серед вірян проводяться чи не щодня. Кожна людина має приносити до церкви 10-ту частину своїх щомісячних доходів і давати пожертвування на кожній службі. Агентам
впливу вдається дізнатися, що під час нашого перебування в місті в секті Миколи Іващенка пройде щорічний фестиваль. Святковий захід, на якому будуть виступити танцівниць і де читатимуть проповіді. За організацію такого концерту кожен вірянин мав заплатити 1000 гривень. Прямуємо всередину кінотеатру, поряд з яким одразу ж помічаємо Миколу Іващенка. У залі впадає в очі велика кількість дітей та молодих дівчат. Сюди приходять цілими сім'ями. Релігійні співи, танці та понад 200 людей, що зібралися на фестиваль. Головний організатор секти на сцені в оточенні наближених. На перший погляд нічого кримінального. Але люди починають нервувати, коли бачать незнайомку в своїх рядах. Вмовляння та розповіді про те, що ми бажаємо долучитися до церкви, не допомагають. І агенти впливу просять вийти. Адже в секту приводять лише свої, і з вулиці потрапити сюди неможливо. Молитва відбувалася при спущених штанах. Жертва сексуального насильства розповідає, Микола Іващенко міг вивести будь-яку дитину задля своєї втіхи прямо посеред служби. Якщо дівчина пручалася, пастир міг поставити дитину перед 300 вірянами і починав її засуджувати та принижувати. 30-хвилинні проповіді при всіх про те, що дівчина невірна і неслухняна, часто грали свою роль на користь розтління. Розписки писали абсолютно всі дівчатки. Подивив диктовку. Я написала свою фамилию, имя, отчество, написала, что отдаю все свое тело, все свои члены в распоряжение Иващенко Николаю Николаевичу. И, ну, что такое, типа, я претензий не имею в случае чего. Был еще один метод, аби схилити дитину до статевых взносин. А у мамы там, говорю, там что-то болит. Вот. И он мне говорит, ой, да-да-да-да-да, говорит, знаю я, говорит, маму твою, это у нее рак. И ты вот, если ты достает свой член, и говорит, если ты не будешь сейчас его сосать, вот если не возьмешь его в рот, то, говорит, я помолюсь, и мама твоя умрет. Но это не единичный случай, было несколько пострадавших, которые обратились с заявлением. В настоящий момент проходит судебное следствие. Прокурор Маріуполя підтверджує, пастир розбестив не менше 15 дітей. Минулого року було відзняте оперативне відео, яке і стало основою для відкриття кримінального провадження. Але пастиря все одно випустили з СІЗО під заставу. Даний чоловік обвинялся в совершенні розвратних дій в відношенні несовершеннолетніх. Але, як ви самі розумієте, окончательне рішення, винен він в цьому чи ні, може дати тільки суд. Агенти впливу прямують до суду, аби зрозуміти, чому пастир, якого офіційно звинуватили у педофілії, і досі на волі, і далі продовжує свою релігійну діяльність. Це ще поки не доказано. Не доказано? А то, що є оперативне відео? Ми ще к цьому не перейшли, відео не смотрели. Суддя ніби не помічає основного доказу справи і запевняє, розслідування проблемне, адже потерпілі не усвідомлюють фактів насильства. Там 15 потерпевших, которые не желают ходить в суд, поскольку себя не считают изнасилованными. Это секта. Это было богослужение. Вот они так считают. Мы с вами считаем по-другому, как нормально. Когда будет вынесен приговор или решение? Значит, из 15 потерпевших допрошено только 2. Очень проблемно. Очень проблемно. Я не знаю. Но думаю, может быть, в этом году я почти его рассмотрю. А этот человек, не знаю откуда, вы сами догадаетесь, достал 980 тысяч. Это столько стоит максимальная цена подписки о невыезде. Увага! Майже 1 000 000 гривень за те, аби вийти з СІЗО. Степан Ольховиков, колишній вірянин, розповідає, прибуток пастиря від секти просто неймовірний. Тому і не дивно, що він так легко вийшов під заставу. Если в церкви было примерно 200 платежеспособных человек, ну, можно нетрудно посчитать, что это примерно 40 тысяч гривен. Соответственно, в год около 500 000 гривен. Соответственно, за 10 лет... Агенти впливу звертаються до всіх відповідальних органів на вищих рівнях, аби ці звернули увагу на беззаконня та розпусту, які панують у маріупольській секті. Ми не покинемо цю справу, поки пастир-педофіл не припинить свою сектантську діяльність та не понесе належне і справедливе покарання.